Механізм люстрації, коли його запустять і як він має працювати, кому загрожує кадровий землетрус. Про нову партію «Воля», її кандидатів у депутати до Верховної Ради, кроки з втілення необхідних реформ на зустрічі із журналістами Прикарпаття розповіли народний депутат України, кандидат-мажоритарник по виборчому округу номер 87 Юрій Дерев'янко та кандидат по виборчому округу номер 84 Ольга Галабала. Досягненням депутатів Верховної Ради 7-го скликання, вважає Юрій Дерев'янко, безсумнівно є прийняті три закони, один з яких довгоочікуваний – про очищення влади. Це є мирна, безкровна люстрація і безкровна дія, яка не передбачає ні ув'язнень, яка не передбачає ні конфіскації якогось майна. Просто цим законом, для того, щоб у нас були утверджені принципи демократії, для того, щоб ми незмінно і чітко рухались в напрямку виборного курсу, людям, тим, які себе, скажімо так, зв'язали чи пов'язали з тим режимом, який довів країну фактично до руйнації, до війни, не дати можливість керувати державою на 5 або на 10 років. Тобто це найбільш м'яка, на мій погляд, форма, навіть в порівнянні з тими практиками, які були в Грузії, там різними, значить, кримінальними справами, різними ув'язненнями і все інше. Це не означає, що якщо сьогодні, відповідно до кримінального кодексу, у Генеральної прокуратури чи в інших правоохоронних органів є якісь питання щодо якихось чиновників, це не означає, що цей закон обмежує таку діяльність правоохоронних органів. Ці питання будуть розглядатися окремо, а закон про люстрацію передбачає тільки відсторонення від влади і не можливість брати участь у владі протягом 5 або 10 років. Те, що стосується виборних посад, те, що стосується суддів Конституційного суду, вони не є тими людьми, на яких може розповсюджуватися ця заборона. Але люди, коли прийдуть на дільницю, їхній бюлетень – це справжня зброя люстраційна для отих осіб, які попадуть під цей закон. Але якщо людина не проходить майнову люстрацію, так само 10 років, будь ласка, займайтесь бізнесом, займайтесь іншими справами, але не займайтесь державними справами. Тим більше, що зарплати в державних органах, порівняння з комерційними, відрізняються дуже суттєво. Люстрація насправді є кадровим землетрусом, і незабаром його відчують багато чиновників, запевняє Ольга Галабала. Але перед громадою стоїть велике завдання – проконтролювати виконання цього закону. Цього, що ніхто не розуміє, а я думаю, зрозуміють дуже швидко, тому що згідно закону президент його підписує і протягом 10 днів мають бути звільнені з посад ті люди, які з високопосадовці, які під час режиму Януковича більше ніж один рік керували. Це міністри, заступники міністрів, керівники державних підприємств, інших відомств. От які були більше одного року, ті мають бути автоматично звільнені, тобто перевірка щодо них не застосовується. Це перше. І друге, усі судді, які виносили вироки проти майданівців, міліції, які писали рапорти проти майданівців, міліціонери, які били майданівців, прокурори, які покривали міліціонерів, так само чиновники до рівня голови РДА, які в період Майдану працювали, але не написали рапорт про відставку, чи не були звільнені, також будуть автоматично звільнені своїх посад. От ви можете порахувати ту кількість чиновників, які через 10 днів після підписання президентом цього закону підуть геть. От, тому це перекриває насправді можливість для всіх тих чиновників, які десь зараз бігають, не бігають, бути. Більше того, кого це ще зачіпить. Як ви знаєте, в міністерствах міністри змінилися, деякі заступники змінилися, а деякі заступники, переважно ті, які контролюють фінансові потоки, вони залишилися ще з часів Януковича. Вони чи то Юра Іванущенка, чи то Ахметова, чи то іншої групи впливу олігархів. Так от вони також будуть звільнені, заступники міністрів. І це дуже критичний момент для країни. Для нас дуже важливо не допустити, щоб просто у нас не помінялося обличчя, це дуже важливо. І гарантувати, щоб ці кадрові конкурси відбувалися відкрито. І тут величезна роль громадськості і журналістів, тому що комісія громадська, яка буде створена, от в Франківській області буде створена, в Надвірні буде створена, в інших містах буде створена. Один представник громадськості, один представник від ЗМІ. І ті люди, які подаються на посаду, вони мають бути перевірені. Якщо громадськості відомо про якісь факти їхні корупційні чи інші, які можуть бути стати підставою люстрації, вони мають про це повідомляти. Тобто тут без активної позиції громадян і громад зміни на місцях, мені здається, дуже важко будуть відбуватися. Тому ми оцю відповідальність на себе також беремо. Нову партію «Воля»
Юрій Дерев'янко називає альтернативою теперішньої української політики. Ця політична сила не має тільки одного лідера. Її керівний орган – Рада партії. Волю кандидат описує як команду однодумців, які разом пройшли Майдан і вимоги народу намагаються втілити в життя. Наші кандидати, які сьогодні пішли на мажоритарні округи, це ті кандидати, ті представники громадськості, фахових середовищ, ті активні люди з активною громадянською позицією, які були на Майдані, які вийшли на Майдан для того, щоб змінити систему, а не просто обличчя поміняти у владі. І послідовно це роблять. Мало того, це люди, які знайшли в собі мужність піти в політику. Адже всі ми ставились до політики чи до слова «політична партія» з якоюсь відразою навіть, і з якимось негативом. І ці люди знайшли в собі мужність сказати, що ми йдемо в політику, для того, щоб продемонструвати, що політика і політичні партії можуть бути інші. Що політика може бути зовсім інша, і саме іншої політики сьогодні вимагають наші громадяни України, наші виборці. І саме тому ми пішли на ці вибори. При тому, що ми розуміємо, що ми є молодою політичною партією, в якій є дуже гідні представники громадянського суспільства, представники фахових середовищ. Але ми розуміли, що ми не можемо отримати перемогу, якщо ми підемо просто по списку. Ми об'єдналися з політичною партією «Самопоміч», і список ми сформували спільний. Наші представники, наші гідні представники від політичної партії «Воля» йдуть в списку політичної партії «Самопоміч». В той самий час по мажоритарних округах, яких є сьогодні 36 по всій Україні, політична партія «Воля» висуває кандидатів-мажоритарників на ці мажоритарні округи. Кандидати політичної партії «Воля» боротимуться на виборах з одіозними особами, які вже натворили в політиці України, зазначив Юрій Дерев'янко. Представники «Волі» хочуть продемонструвати, що політика може бути іншою, до якої звикли сьогодні. Серед наших членів партії є ті, які не побоялися і кинули виклик найбільш одіозним постатям пори Януковича, таким як Ківалов, і у нас є наш кандидат, який йде проти Ківалова, таким як Кравець, це бувший керівник управління ДУСІ, так званої Державного управління справами, такий як Жванія, який так само був, ви знаєте всю історію, і в партії регіонів в тому числі, такий як Олесь Довгий. На всіх цих мажоритарних округах йдуть наші гідні представники партії «Воля» з тим, щоб не допустити до влади тих негідників, які фактично сьогодні практично всі попадають під закон про люстрацію, але, як ви знаєте, закон про люстрацію не може бути перешкодою для реалізації конституційного права громадянина бути обраним, тому наші гідні представники політичної партії «Волі» йдуть на вибори для того, щоб бути альтернативою, дієвою альтернативою тим людям, які сьогодні йдуть від режиму Януковича. Матиме «Воля» своє політичне обличчя і на Прикарпатті. Представники від цієї команди балотуються по 4 мажоритарних округах. Так само на Прикарпатті ми маємо наших гідних представників, найкращих партійців, які висуваються по мажоритарних округах. Це Володимир Грабовецький по 86-му мажоритарному виборчому округу. Це по 88-му виборчому округу Любомир Грицак. І саме на 87-му мажоритарному виборчому окрузі і на 84-му мажоритарному виборчому окрузі сьогодні йдуть 2 члени Ради партії – це Ольга Галабала і Юрій Дерев'янко. Ті люди, які, власне, були ініціатором і є сьогодні людьми, які входять в Раду партію, в керівний орган. І ми хочемо саме на Прикарпатті продемонструвати і показати те, що наші зміни в країні можуть починати відбуватися саме з Прикарпаття. Я переконаний, що в команді однодумців у нас набагато більше це вийде зробити, це буде більш потужно, і ми це зможемо довести всім людям, що це нова партія, нового зразка, і ми зможемо залучити ще більше людей, якісних людей, власне, в свій колектив, в свою команду, для того, щоб довести, що політика може бути інакше. Члени партії «Воля» переконують, що після Майдану уже зробили 3 важливі кроки для покращення життя в Україні. 9 місяців після Майдану ми зробили як однопартійці, як однодумці 3 важливих кроки.
Перший важливий крок. Ми розробили бачення тих реформ по 15 напрямках, які мають бути зроблені в країні. Більше того, я була однією з основників, так само як Юрій Дерев'янко, ініціативи «Реанімаційний пакет реформ». І в нас є розроблено більше 200 законопроєктів, які мають бути прийняті, завдяки яким країна має бути реформована. І 12 з них ми фактично домоглися, щоб вони були ухвалені. Це перше. Друга важлива річ, яку ми зробили, ми розробили концепцію реформи децентралізації влади. Я була персонально відповідальна за цю реформу в ініціативі «Реанімаційний пакет реформ». Ця концепція є прийнята Верховною Радою. І наступним кроком має бути прийняття тих законодавчих актів, які зможуть втілити цю реформу в життя, також які ми разом з однодумцями розробили. І третя важлива річ, яку ми зробили, ми домоглися ухвалення закону про очищення влади. Люстраційного закону, за який ми боролися фактично півроку, закону, за який... Я думаю, що це була одна з тих причин, чому нас намагалися зняти з виборчого процесу, тому що в процесі прийняття цього закону, верніше, домагання його прийняття, коли ніхто не вірив, що він буде прийнятий, навіть сам там комітет не вірив, і депутати не вірили, і нам дуже чітко казали, що, друзі, перестаньте тут займатися цими справами, переставайте збурювати людей, тому що ми вас там закатаємо в каток, ви навіть не будете знати, звідки вас будуть бити, і, в принципі, жодної людини волі в парламенті не буде. Це була конкретна річ сказана, це було 2-3 тижні тому. І, власне, наслідки цих всіх дій ми бачимо, але закон прийнятий, і це найважливіше, і наші мажоритарні кандидати зареєстровані. Тобто, фактично, за цих 9 місяців з Майдану ми заклали ті підвалини, які гарантують нам те, що зміни в країні будуть відбуватися. Учасники прес-конференції наголосили, що хочуть саме на Прикарпатті показати можливість змін. Але щоб вони відбулися, потрібна політична воля виборців, їхня свідомість і сила голосу. Будьте патріотами, збережіть Україну і голосуйте не за гроші. Голосуйте за переконаннями, голосуйте за тих людей, яких ви вважаєте, що не гідні бути у владі. Тому що ця влада сформує виконавча влада сформує всіх чиновників, і далі ми будемо або жити добре, або будемо жити погано. От я слідкую за кампанію по своєму окрузі, і деякі кандидати вже ходять ефірують в церкву, значить, кандидати вже домовляються з сільськими головами, щоб там зробіть нам так, щоб файно було, я тут вам дам або вашому селі дам. От вони підходять до вчителів, і насправді це дуже прикро. І коли люди питаються, слухайте, як ви будете вигравати, тут же ж от такий-то кандидат сказав, що він зараз візьме машину, всім розвезе, як було на тій кампанії, там по 100 чи по 50 гривень, насправді це вартість голосу. Я думала, що, чесно кажучи, що вона значно більша. Прикро. Ну, от. А ми кажемо, слухайте, ну ми будемо говорити про те, що ми хочемо, а люди самі мають зараз вибрати. Або вони виберуть минуле, і ми будемо жити ще багато років так. Ну, значить, суспільство ще не готово, значить, Майдану було мало, значить, вони ще не можуть якби усвідомити, що так більше не може бути. Або вони скажуть, все, стоп, хватить, отак, як було, більше не буде, і ми вибираємо майбутнє.